Життя в оренду у Вінниці дорожчає. Квартиронаймачі кажуть, плата за найм чи не щодень росте. Тенденцію до підвищення вартості відзначають і ріелтори. Кажуть, орендодавці не цураються виставляти ціни, бо попит на таке житло чималий. Чим підігрівається квартирний ажіотаж, з'ясовувала наша Тетяна Орлова. Олена Чубар вінничанкою стала лише 3 роки тому. Весь цей час винаймає житло. З попередньої квартири і її з подругами попросили виїхати. Коли вона почала шукати іншу трикімнатну квартиру і ознайомилась з ціновими пропозиціями на ринку, м'яко кажучи, здивувалась. Констатує, ціни на оренду житла зросли. Наприклад, якщо ти сьогодні телефонуєш квартири 2400, то через 2-3 дня, десь приблизно, 3500. Це дуже велика різниця, звісно. Найбільшою популярністю на ринку орендованого житла користуються одно- та двокімнатні квартири, кажуть ріелтори. Тому винайняти їх, особливо серед літа, не так просто. Нині стартувала вступна кампанія, тому в місті побільшало потенційних студентів. Підігрівають ажіотаж на ринку і чисельні переселенці зі сходу країни та Криму. І це на фоні того, що у Вінниці попит на оренду житла традиційно вищий за пропозицію. Якщо в порівнянні, там однокімнатна квартира в не дуже гарному стані, починаючи від 1700 гривень і вище, однокімнатна. А двох і трьох, відповідно, на 300-400 гривень більше. За словами ріелторів, стабільний попит на оренду житла дещо розбалував власників. Останні не надто переймаються, що вони здають. З огляду на стан пропонованих квартир, ціни завищені. Це визнають навіть агенти з нерухомості. На жаль, власники на сьогоднішній день квартир не розуміють такої банальної речі, що коли вони хочуть туди привезти людей, так? Хочуть, щоб там хтось жив. Квартиру бажано було просто приводити до ладу. Але, на жаль, більшість квартир, які на сьогоднішній день здаються, вони в жахливому стані. А от для придбання житла період вдалий, кажуть фахівці. Але якщо є заощадження в іноземній валюті, в агентствах нерухомості радять поквапитись. Прогнозують, такі ціни протримаються недовго. Наш ринок нерухомості в Вінниці орієнтований на валюту, на розрахунок в доларах. Так історично склалось. То якщо ми дивимося на ціну в доларах, да, вона дійсно знизилася орієнтовно 7-10%. Але якщо ми цю суму переведемо в гривні, то ціна в гривні піднялася на 20%. Купувати квартири фахівці радять на первинному ринку. Тут і ціна менша, і якість краща. А ще можна домовитись за індивідуальне планування. Щоправда, у цьому випадку доведеться вкладати гроші ще на стадії будівництва. А заселитись вдасться десь за рік. І немає гарантії, що мріяна квартира не перетвориться на довгобут. Менш ризикований варіант – купити житло на вторинному ринку, але доведеться переплатити за стару квартиру. Середня вартість квадратного метру житла сьогодні вже зміною цін, якщо взяти в доларах, 960 доларів за квадратний метр. То первинний ринок коштує 678 доларів за квадратний метр. Це в середньому там сума, але на ньому можна орієнтуватися. Повній стагнації нині ринок комерційної нерухомості, бідкаються учасники ринку. Торговельні площі та офіси неохоче винаймають і практично не цікавляться їхньою купівлею. Відчутних зрушень тут не очікують, принаймні допоки ситуація в країні не стабілізується. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».